Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії для вас працює Катерина Трегубова. І я рада сьогодні вітати наших гостей. Сьогодні в студії Віталій Миколаєвич Бухан, старший офіцер з добору Центру комплектування персоналу Державної прикордонної служби України. І Андрій Юрійович Мальцев, представник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Говорити сьогодні ми будемо про вступну кампанію, адже зовсім скоро закінчується навчальний рік, і діти, хлопці, молоді люди, які вже замислюються над тим, куди піти вчитися потім, до якого вишу, можливо, подивлячись нашу програму, оберуть саме Національну академію. А чому це потрібно зробити і чому там цікаво вчитися, будемо дізнаватися протягом всієї нашої програми. Вступительная кампания, сейчас, конечно, февраль, да, вот конец февраля, уже вторая половина, вроде бы как бы с одной стороны рано достаточно задумываться над тем, потому что до мая месяца достаточно много времени, а с другой стороны уже началось независимое оценивание, уже дети как-то понимают, что вот час чей наступает, и после 25 мая нужно уже определяться для того, чтобы учиться. То есть 25-го у нас заканчивается учебный год как бы официально, да, и все-таки, если мы хотим где-то учиться, то надо подумать об этом сейчас. Почему нужно учиться в учебном заведении, которое готовит офицера при приграничной службе, пограничной службе, и почему вы когда-то выбрали именно эту профессию? Вопрос к двум нашим гостям. Кто начнет? Ну, давайте вы. Давайте, Виталий Николаевич. Почему я выбрал? Потому что 17 лет назад, то же самое после школы, определился, куда пойти учиться. Конечно, хотел стать юристом, но поскольку у меня родители военнослужащие, хотел, чтобы получить и юридическое образование, и плюс военное образование. И не во всех военных вузах дается юридическое образование, как в нашей академии. Поэтому выбрал и профиль юридический плюс пограничное военное образование. Поэтому дальше мы будем говорить про то, что какие есть направления в нашей академии. Один из них – это юридический профиль. Поэтому и стал юристом и с удовольствием пограничником. Почему, допустим, не военным, как в сбройных силах, а потому что пограничники, ну, такая очень тонкая профессия, ходить по границе не каждому дано. И защищать, конечно, вот ту землю, на которой мы все живем, это удивительное ощущение. Андрій Юрійович, чому ви саме обрали таку професію? Взагалі-то не було жодних вагань щодо вибору професії. Спершу зразу обрав професію військову, поступив в навчальний заклад. Після нього вже 24 роки проходив службу на різних посадах, на різних напрямках, на західному кордоні, на північному кордоні, на сході країни, в Азово-Чорноморському регіональному управлінні. І сьогодні вже 6 років, як перебуваю в Національній академії Державної прикордонної служби України. І тобто навчаєте нас на власному досвіді, так? Так, на власному те, досвіді. Що ви відчули вже на своїй роботі, скажімо, там протягом багатьох років. Так. Давайте вернемося к условиям вступления в академию. Да, наверное, какие-то есть нюансы, естественно, потому что вуз военный. Прошу. Почему вот вы спросили, еще стоит поступать в этот вуз? В отличие от всех остальных вузов по Украине, здесь есть два огромных плюса. Первое – это гарантированное трудоустройство по выпуску с этого вуза, потому что государственная пограничная служба набирает по госзаказу, и после этого всех выпускников гарантированно трудоустроят. То есть проблема с поиском работы потом не будет. Это первый огромный плюс. И второй огромный плюс – то, что это госзаказ. Оплата, вернее, учеба, питание, проживание – все бесплатно за счет государства. Про напрямки ми поговоримо з вами, так, Андрію Юрійовичу, але спочатку давайте подивимось, адже, як то кажуть, послухати 100 разів – це добре, але подивитися краще. Один раз – надзвичайно і набагато краще. Подивимось, у нас є невеличке таке відео про Національну академію Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Будь ласка. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Бути студентом найкращого вишу в Україні – найпрестижніше. А закінчивши його, працевлаштуватися можна якнайкраще. Дорогий друже, перед тобою після закінчення школи постане не легке, але надважливе завдання – вибір професії. І саме від нього буде залежати твоє майбутнє, твоєї родини і, по великому рахунку, твоєї країни. Знаючи свої здібності, вподобання і мрії, вибирати, звісно, тобі і твоїм батькам. Втім, для всебічної поінформованості ознайомся з найкращим і найпрестижнішим вищим навчальним закладом Національною академією Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, яка здійснює підготовку офіцерських кадрів для охорони державного кордону. Юнаки та дівчата проходять навчання за напрямками підготовки: охорона та захист державного кордону, правознавство, правоохоронна діяльність, філологія, психологія, автомобільний транспорт, телекомунікації. Під час навчання всі курсанти мають можливість отримати посвідчення водія. Велика увага під час навчання приділяється фізичній підготовці. Для цього створено відповідну спортивну базу. Практична підготовка майбутніх офіцерів-прикордонників проходить на центрі забезпечення навчального процесу та військовому стрільбищі академії. Навчання проходить за рахунок державного бюджету. Курсанти забезпечуються речовим майном, грошовим забезпеченням, повноцінним харчуванням, безкоштовним проживанням у комфортних гуртожитках. Фонди бібліотеки академії сприяють поглибленому вивченню навчальної програми. Тут створені сектори з навчальної, наукової та художньої літератури. У стінах медико-санітарної частини надається кваліфіковане, безкоштовне медичне обслуговування та стаціонарне лікування. Огляди художньої самодіяльності між факультетами, гуртки Центру культури та дозвілля розкривають молоді прикордонні таланти. Після завершення навчання у прикордонній академії проходить розподіл випускників на офіцерські посади. Молодим лейтенантам гарантований соціальний пакет зі стабільним грошовим забезпеченням, можливістю кар'єрного зростання та подальшого навчання, щорічною обов'язковою відпусткою. Офіцери прикордонної служби мають право на пільговий відпочинок у відомчих санітарно-оздоровчих закладах. Також мають право на безкоштовне отримання житла, грошову компенсацію за наймане житло, на пенсію після 25 років вислуги та інші соціальні гарантії, встановлені законодавством. Шановні юнаки та дівчата, запрошуємо вас до вступу у Національну академію Державної прикордонної служби України. Чекаємо саме на вас. Ну, ось ми досить багато чого почерпнули з цього інформаційного ролика, так, але все ж таки залишилося те, що залишилося, знову ж таки, поза кадром. Адже, ну так, для себе, так, я виокремила кілька спеціальностей, які для мене досить дивні у військовому виші. Філологія, ну, психологія, ясно, військові психологи, це дуже важливо. Телекомунікації також більш така технічна. За якими напрямками найбільш є от популярність, так, яких напрямків, що кожен напрямок в себе включає, так, і наскільки, ще одне питання, там були дівчата, чим так вони можуть займатися після закінчення військової академії? Зрозуміло. Національна академія Державної прикордонної служби України
готую по семи напрямкам, як вже було вказано в ролі. Безпека державного кордону, автомобільний транспорт, правоохоронна діяльність, телекомунікація і радіотехніка, філологія, психологія і право. До речі, в цьому році ми перше відкрили два нових напрямки – це телекомунікація та радіотехніка і психологія. Відповідно, навчаються на п'яти навчальних факультетах, де розподілені, де готуються саме по цим семи напрямкам. Особливість користуються популярністю. Це, безперечно, це філологічний факультет, напрямок філології, напрямок права, напрямок не менше автомобільний транспорт. Ну і, мабуть, з цього року будуть нові напрямки також користуватися попитом. Це саме психологія, телекомунікація, радіотехніка. А ті хлопці, ті люди, які обирають для себе безпосередньо, там є один з напрямків, я так розумію, це безпосередньо охорона кордону, так? Безпека державного кордону. А от що там? Це хлопці, що вони вивчають? Вивчають, дається їм вища освіта, рівень бакалавр, вивчають всі військові науки, вивчають математику, вивчають інженерні науки. Загальна така освітня для отримання вищої освіти, бакалавр, підготовку здійснюється. Є окремий напрямок як філологія, я розумію, це іноземна, так? Не тільки українська, але і іноземна. На інших напрямках, чи обов'язково навчатися іноземній мові? На всіх направленнях іноземний язик буде обов'язковий в програмі. Діло в тому, що... Який іменно? Англійський язик, обов'язковий. Да. На факультеті філології є два направлення підготовки. Це група англійського язика і група німецького язика. Помимо цих двох язиків основних, они все изучают дополнительные другие языки всех приграничных к Украине стран, такие как словацкий, чешский, венгерский, польский, румынский, турецкие языки. Поэтому факультет иностранных языков в нашем вузе является самым престижным на всей Западной Украине, потому что наши курсанты, помимо того, стажируются также само по иностранным языкам в этих странах. А вообще, вот как проходит обучение? Для бакалавра надо учиться 5-4 года, да, потом магистра можно получить, так. Да, 5-6, как в медицине или... Ні, в подальшому вони забезпечуються, як вже було сказано, направляються до місць несення служби, проходять службу на офіцерських посадах, далі по місцю бажаючі пишуть рапорта і вступають вже в наш навчання. До магістрату. Да, до магістрату, і вчаться 2 роки, 1.5 роки, в залежності, який напрямок, там також напрямки підготовки, і заочно вчаться також 3 роки. 4 роки хлопці та дівчата проводять на... положенні курсанта, так? Чи так. Є вільне відвідування? Тобто за межами можна проживати, але приходити на заняття. Наприклад, так можливо робити у виші, який готує співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В них і так можна у вас. У нас також можна, так, але, як правило, переваги хлопці всі в нас мешкають в комфортабельних гуртожитках, ви бачили в ролику, всі відповідають вимогам на сьогоднішній день. Дівчата проживають в місті і, відповідно, вранці приходять, ввечері навчаються, а ввечері виходять в місто, вільний вихід у них. Ще чуть більше додам к этому, що курсанти, ребята, перший, второй курс живуть на території академії. Третій, четвертий курс академія по договору з містом знімає гостиницю в центрі міста, верхній етажі, 4-5, правильно? Ну так. І то есть гостиницю, получается, поскольку они старшие курсы, они уже свободный выход в город, соответственно, они живут в городе. Так же все. Давайте повернемось до самої вступної кампанії, що потрібно мати вже там на руках, які в голові потрібні знання для того, щоб успішно випробування пройти і дійсно стати з 1 вересня курсантом. Відповідно, необхідно мати сертифікати загального незалежного оцінювання, в подальшому пройти медицинське обслідування. Відповідно, під час здачі вони здають тільки фізичну підготовку і проходять професійне психологічне обстеження.
Все то, что только сейчас сказали, надо чуть-чуть начинать раньше. Если гражданские вузы, вот по тому алгоритму, как только что мой коллега сказал, то военные вузы, вступительная кампания начинается чуть-чуть раньше. То есть уже сейчас, с 1 января, необходимо обратиться в центр комплектования персоналом в каждой области. У нас в Николаеве. Сейчас. У нас в Николаеве, он находится, в Николаевской области, находится в городе Николаев, улица Космонавтов 1Д. Вы обращаетесь сюда. Здесь мы принимаем от вас заявление. Это заявление регистрируем, и вы регистрируетесь в базе данных абитуриентов для поступления в ВУЗ. Дальнейший алгоритм вот мой коллега уже рассказал. Хочу зауважити ще раз, так, повторити інформацію. Вулиця Космонавтів 1Д. Туди можна звернутися, доїхати. Це мені отак підсказало, що це район нефтібази нашої. От, будь ласка, вулиця Космонавтів 1Д і є мобільний телефон. Так, можна озвучити. 096-239-80-05. 096-239-80-05. Будь ласка, зателефонуйте, якщо вас зацікавила ця інформація, а звернутися безпосередньо можна за адресою вулиця Космонавтів 1Д. Продовжуємо далі. І от саме навчання. Скільки потрібно прикладати зусиль, так, для того, щоб дійсно десь бути не пасти задніх, так? Можливо, ну, якщо відмінником стати, ну, це ясно, потрібно дуже багато зусиль прикладати для того, щоб стати гарним спеціалістом. Також дуже багато зусиль прикладати. Хто допомагає? Хто працює з ними? Хто допомагає у якійсь ситуації, коли, ну, так буває, так, щось не виходить, щось, можливо, десь там якась психологічний такий бар'єр, так, я не можу цього зробити, тому що я ніколи цим не займався до того, як я вступив, і взагалі-то я от собі намалював у уяві одне, так, а бачу зовсім інше, але все ж таки хочу протриматися, хочу закінчити і хочу нормально вчитися. Так, це в даному випадку це напряму залежить від роботи факультетів Національної академії. У нас створено 5 факультетів, як я вже казав. В них є керівництво факультетів, яке надає цю необхідну допомогу курсанту, як то кажуть, допомагає йому рости в плані і навчання, в плані і дисципліни, в плані і всіх решти питань, соціального забезпечення. Безперечно, немаловажну роль відіграють кафедри Національної академії, які мають проводити індивідуальні консультації курсантів, групові консультації з курсантами, також навчати їх всім видам відповідних навчальних занять, що допомагає їм в подальшому, ну, як то кажуть, отримувати червоні дипломи і відповідно золоті нагороди і медалі. У відео ми бачили дівчат, де вони навчаються. Я так розумію, не на всіх напрямках, не на всіх факультетах. Дівчата навчаються на напрямку, значить, філологія, правоохоронна діяльність. Також психологія, телекомунікація, радіотехніка, будь ласка, навчає. Майже на всіх, так. Які для них є умови чисто фізичні, так? Що вони мають вміти з фізичної сторони, там, фізкультура, от, ось таке, силові якісь? Значить, для поступлення в академію є определенні нормативи. Для поступлення в академію треба здавати ЗНО. Во всі воєнні вузи профільним предметом є здача фізичних нормативів. Для ребят це 3 кілометри, 100 метрів підтягування. Для дівчат це кілометр, 100 метрів і комплексне упражнення. Що таке комплексне упражнення? Це за одну минуту часу треба 30 секунд віджатися на рази і 30 секунд пресс сделать тоже на разы. Вот по этим критериям они поступают в академию по физподготовке. А это уже вот проходят, когда приезжают туда, да, со своими документами, так, да, или можно где-то там сдать и справку принести? Нет. Это только там. Нет. Значит, вступительная кампания, как проходила в том году, в отличие там от других вузов, в этот вуз максимально прозрачное происходит поступление. В прошлом году представители ОБСЕ, Евросоюза были наблюдателями, для того, чтобы не было никаких там недопониманий при поступлении. Также при поступлении происходит видеофиксация всех физических нормативов. То есть любой человек может оспорить, что
правильно он потянулся, неправильно, быстро, не быстро пробежал. Поэтому я могу ответственно сказать, что каждый по своим силам, возможностям и знаниям может в эту академию поступить свободно. Ну ось, чули, шановні телеглядачі, можливо, серед вас є батьки, які мріють чи замислюються над тим, куди може вступити їх дитина. Можливо, хтось з ваших дітей мріяв все своє життя стати прикордонником. Можливо, є і такі. Є час, можна ще подумати і вступити до Академії, Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. І знаходиться вона саме у місті Хмельницькому, чудовому місті. Продолжаем дальше. Вот я уже хотела перейти к контрактной службе, да, потому что это тоже может быть первой ступенью к тому, чтобы стать офицером, правильно? То есть пойти сначала послужить, увидеть, узнать, что это такое, с чем это едят, скажем так, да, все прочувствовать и потом сказать, да, я хочу учиться и спокойненько пойти уже по карьерной лестнице на вторую, третью, четвертую, десятую ступень. Как можно попасть на контракт к вам? Значит, пограничная служба Украины – одна из первых силовых структур, которая перешла на полную контрактную службу. У нас уже на протяжении 8 лет нету солдат срочной службы. Это очень правильно, потому что контрактника мы обучаем всем навыкам пограничных. В пограничной службе на сегодняшний день очень сложная техника, начиная от тепловизоров, заканчивая специальными предметами, приборами и так далее. Поэтому этому надо всему время обучить. Поэтому у нас в пограничной службе есть несколько учебных центров. Это морской пограничный центр, где подготавливаем матросов, мотористов, рулевых, то есть всех специальностей для морской погранслужбы. Второй учебный центр в Черкасах, где мы подготавливаем наших инспекторов пограничной службы. Это те, которые непосредственно службу с проверки документов, патрулирования и так далее. И третий центр – это в городе, называется кинологичный центр государственной пограничной службы. То есть пограничники-кинологи, те, которые на пару с собаками работают по выявлению наркотиков, оружия, боеприпасов и других запрещенных предметов. Поэтому мы набираем пограничников по его желанию, желающих, и направляем в этот центр для обучения. Еще вот будет срочная служба, правильно? В связи с чем, насколько вы рассчитываете ребят, да, и, ну, возможно, сколько это продлится? Не сам срок службы, а набор. То есть вот это будет первый, допустим, или есть уже первый? А срочная служба – это, к сожалению, вынужденная мера. Может быть, мы ее и не придется нам ее, скажем так, применить в государственном масштабе. Причем в чем здесь как бы мы хотели бы обратиться к николаевцам и жителям Николаевской области, что на срочную службу у нас будет комплектование по территориальности. То есть уже наше руководство заявило, что если... То есть это будет мотиватор для дисциплины и для мотивации идти в пограничную службу. Если человек, который служит на срочной службе в пограничниках, дисциплинированный, нормально службу несет, то будет подходить даже к тому, чтобы он мог ночевать дома и там выходные тоже дома проводить. Это также само будет стимулом к тому, чтобы человек со срочной службы будет отбираться потом на контрактную. То есть он послужил, посмотрел, попробовал это и переходит на контрактную службу. У нас буквально одна минута осталась. Давайте призовем еще раз молодых людей поступать в ваше учебное заведение, потому что, в принципе, оно прекрасно. Давайте. Хорошо. Я бы хотел обратиться ко всем жителям Николаевской области, что воспользуйтесь своим способом, вернее, воспользуйтесь своей возможностью поступить в Национальную академию, бесплатно получить высшее образование, офицерское звание лейтенанта, гарантированно трудоустроиться и получить престижную профессию на сегодняшний день. Поддержу это. Приєднуйтесь, мені є що сказати. Національна академія Державної прикордонної служби завжди готова до зустрічі молоді Ніколаєва, міста Ніколаєва і області.
Дякую, дякую за те, що були з нами. Приїжджайте до нас іще, приходьте до нас іще, розповідайте, тому що дійсно, чим більше інформації, тим більший буде відсоток тих, хто дійсно зацікавиться і вступить до Національної академії. Хочу нагадати, що в місті Миколаєві, в нашому місті, можна звернутися безпосередньо, отримати будь-яку консультацію, а також вже утвердитися в тому, що ви саме будете вступати і пройдете вступну кампанію в Національну академію Державної прикордонної служби. Це можна під'їхати до за адресою вулиця Космонавтів 1Д, а зателефонувати за номером 096-239-8005 і отримати будь-яку консультацію, будь-яку широку інформацію саме про Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, представник якої був в нашому ефірі, а також старший офіцер з добору Центру комплектування персоналу Державної прикордонної служби України. Я прощаюся з вами, шановні телеглядачі, до наступної зустрічі в ефірі нашого телеканалу. На все добре!